Засідали депутати не більше години і з порядком денним упоралися швидко. Із основного внесли зміни до програми додаткового соціально-медичного захисту мукачевців на 2017-й. Відтепер фінансовий ресурс програми збільшено на 5 мільйонів – до 15 мільйонів гривень на цей рік. Кошти виділятимуться в основному на адресну матеріальну допомогу, на дороговартісне лікування, складні хірургічні втручання і тривалу реабілітацію осіб, матеріальний стан яких не дозволяє їм самостійно оплатити ці витрати. Завтра це треба, то приймемо рішення. Окрім медичних питань, торкнулися й освітніх. 14 школярів Мукачева отримуватимуть щомісячно по 500 гривень стипендії. А з наступного року Мукачевській міській раді обіцяють підвищити її до 1000 гривень. Та усе йшло тихо рівно, поки на розгляд не винесли питання про необхідність розробки і прийняття комплексної стратегії сталого енергетичного розвитку нашого міста. Переносимо використання цієї стратегії. Зменшення питомої енергоємності правлінської та господарської діяльності муніципалітету, бюджетної сфери та комунального господарства до європейських норм. За кількісними показниками це є практично вдвічі. Далі, зменшення витрат місцевого бюджету на енергоносії за рахунок оптимізації енергоспоживання не менше ніж на 40%. Захист мешканців міста від тарифного навантаження. Зменшення витратної частини особистих бюджетів на оплату тарифів не менше ніж на 30%. Та чомусь це питання не пройшло. Депутати його заблокували. Рішення не прийнято. На сьогодні, наприклад, від охорони здоров'я витрачає енергоносії за 20 мільйонів на рік. Це гроші, які від місцевого бюджету. Якщо за тим програмою брати стратегію передбачення скорочення, це наприклад на 40% за 3 роки. Це скільки була шанса має від 20 мільйонів? Це гроші, які мали піти на соціальні, на дітей, на учні, на все інше. У результаті, чи то депутати не до кінця зрозуміли суть стратегії, чи є на таке рішення інші причини, вирішили, що це питання таке необхідно обговорити. На всі інші питання із порядку денного приймали рішення практично одноголосно. Як от, наприклад, більшість обранців підтримали заяву депутата Артура Черенкова про дострокове припинення повноважень. Підстава – особиста його заява. Сам пан Черенков запевняє, ніякого політичного підтексту у цьому немає. Та це така банальщина. Я просто переїхав жити там в інше місце, не можу свої функції представницькі виконувати і все. Ніяких там немає політичних подвохів. Засідання сесії завершувалося, та основні проблемні питання, які зараз найбільше турбують мукачевців, депутати так і не порушили. Серед них – труднощі, які виникали у місцевих під час користування новими транспортними засобами у місті. Чи вдалося усунути недоліки? А також чому Виноградів досі возить тонни свого сміття у Мукачево? Ці питання на обговорення навіть не ставили, тому і відповідей ніхто не отримав.